цей рік дуже такий, напевно, найважчий в плані організації, тому що ми хотіли 10-й рік відзначити найбільшим фестивалем. Так? І я думаю, що, в принципі, нам це вдалося, тому що, по-перше, ми ніколи не робили 3 дні літнього фестивалю, зробили 3 дні джазу. По-друге, такої кількості музикантів одночасно нас просто ніколи не вступало. Якщо не помиляюсь, буде більше 90 музикантів за всі 3 дні і представляють 8 країн. Тобто, як на мене, це певна фішка фестивалю. І вперше за багато років ми таку масштабну подію джазу в Луцьку зробили. Ми вважаємо, що джазу мало не буває, культурного якісного мистецтва мало не буває. І потрібна альтернатива в цих наших сірих буднях. І я думаю, ми намагалися зробити це.